Вітаю вас на своєму авторському каналі. Дозвольте поділитися з вами мудрою історією, яка повинна змінити ваше життя на краще. Чи варто приховувати щось від своєї родини? Адже сім'я – це найближчі люди, яким ми довіряємо, з ким ділимо радощі та труднощі. Нам змалку кажуть, що чесність – це запорука міцних стосунків. Здається, що рідні повинні знати про нас усе, адже вони люблять і підтримують у будь-якій ситуації. Але мудрість говорить інакше. Деякі речі варто тримати при собі, навіть якщо вони здаються незначними, або якщо вам хочеться поділитися з ними з близькими, все рівно треба їх тримати при собі. Це не означає брехню або недовіру. Це радше захист спокою та гармонії в родині. Адже слова та емоції можуть мати більший вплив, ніж нам здається. Сьогодні ми розберемо одну важливу історію. Як мудра людина воліє не розповідати своїм рідним нічого, і чому саме. Давайте поглинемо в цю історію всім своїм серцем. Вона називається «Особисті страхи та сумніви». Максим був людиною, на яку завжди можна було покластися. Його дружина бачила в ньому надійну підтримку, а діти – справжнього героя. Він умів вирішувати проблеми будь-які, знаходити вихід із складних ситуацій і завжди випромінював спокій та впевненість. Навіть коли навколо все йшло не так, він залишався незворушним, подаючи приклад своїй родині. Але ніхто не знав, що інколи його серце стискалося від страху. Він, як і будь-яка людина, мав свої переживання та сумніви. Часом він боявся, що не зможе впоратися, що втрата роботи чи невдача в бізнесі вплине на добробут сім'ї. Іноді його охоплювали думки, чи дійсно він робить усе правильно, чи не підведе він тих, хто від нього залежить. У такі моменти, коли всі вдома спали, він лежав у темряві, дивився в стелю й обмірковував десятки варіантів розвитку подій. Що буде, якщо він не зможе забезпечити своїх дітей належною освітою? Що, якщо одного дня він втратить стабільність? Чи вистачить у нього сил, щоб захистити свою родину від усіх негараздів? Відповіді не завжди були очевидними, але він знав одне – він не мав права зламатися. Чи міг він поділитися цими страхами з дружиною? Звісно, вона би вислухала, підтримала, сказала, що їй все підходить, заспокоїла би його. Але що б це дало? Її серце сповнилося би тією ж тривогою, яку відчував і він. Вона почала б хвилюватися, розмірковувати, а можливо навіть втратила б спокійний сон. Діти,
хоч і не розуміли б усіх деталей, теж могли б помітити зміни в поведінці батьків і відчути напругу в домі. Максим знав, що його зв'язок бути тією скелею. Цей зв'язок був з обов'язком, який має кожний чоловік. І ця скеля має бути такою, яка витримує будь-які удари від своєї долі. Він не мав права перекладати свій страх на плечі дружини чи дітей. Звичайно, він міг знайти спосіб позбутися напруги, поговорити з друзями, почати книги саморозвитку читати, зайнятися спортом, але він вирішив, що його близькі повинні бачити в ньому впевненість та силу, а не сумніви та страх. Одного разу на роботі сталися серйозні проблеми. Проект, над яким він працював, довгий час не виходило нічого в нього, але коли він його закінчив, раптово він зірвався. І це поставило під загрозу його кар'єру. Колеги не знали, як виплутатися з ситуації. Керівництво було незадоволене, і він розумів, у будь-який момент може статись криза. Прийшовши додому, він зустрів усміхнену дружину, яка розповідала, як минув її день, і дітей, які просили допомогти з уроками. Вони були спокійні, щасливі, навіть не підозрюючи, що у нього всередині зараз вирує буря. Він не подав виду, сів вечеряти, обговорив плани на вихідні, поцікавився справами дітей у школі. Його серце все ще стискалося від напруги. Але він знав, ця проблема його, і тільки він повинен її вирішити. Максим обрав шлях людини, яка не поширює негативні емоції. Він не хотів, щоб його дружина і діти переймалися тим, щоб могло їх засмутити чи налякати. Він розумів, що життя сповнене викликів, і що найголовніше – це переносити свої страхи на самого себе, а не на тих, кого ти любиш. Зрештою, він знайшов рішення. Через кілька тижнів ситуація на роботі стабілізувалася. Новий проект запустили, а про колишні труднощі він згадав лише як про ще один урок у житті. Його сім'я так і не дізналася, наскільки він переживав. Вони продовжували жити в гармонії, відчуваючи впевненість у завтрашньому дні. Мудра людина знає, особисті страхи та сумніви – це те, що потрібно вирішувати самостійно. Звичайно, підтримка близьких – це важливо, але не варто робити їх заручниками своїх емоцій. Якщо кожен член сім'ї почне ділитися всіма своїми переживаннями, хвилювання тільки примножуються, і в домі замість гармонії запанує напруженість. Тому інколи варто взяти свої страхи під контроль, залишити їх при собі та рухатися вперед із упевненістю, адже саме так формується справжня внутрішня сила. Друзі, поставте цьому відео вподобайку і лайк,
Нехай воно пошириться і допоможе комусь, а ви станете учасником другого щастя. А якщо бажаєте не пропустити наступну мудру історію, тоді підпишіться на канал. І до зустрічі!